Хочу ще додати трішки приємних новин. Ми сьогодні цілий ранок, і ми, і вся країна вітаємо із 45-річчям нашого президента Володимира Зеленського. І пам'ятаєш, Андрію, як ми бажали йому, щоб не втрачав він міцності, сили, не втрачав блиску в очах. Так от, дещо не бажає не втрачати йому і його дружина Олена Зеленська. Вона одна з перших привітала, ну, що очевидно і логічно, свого чоловіка з днем народження і побажала йому, аби та усмішка, яку вона бачить на його обличчі, не сходила з нього. Зацитую, Зеленська пише, мене часто запитують про те, як ти змінився за цей рік. І я завжди відповідаю, не змінився. Він той самий хлопець, якого я зустріла, коли нам було по 17. Але насправді дещо змінилося. Ти набагато менше усміхаєшся нині, наприклад, так, як на цьому фото. Я бажаю тобі більше причин для усмішки, бажає Зеленська своєму чоловікові. І ти знаєш, що для цього треба. Ми всі знаємо. Впертості в тебе вистачить. Головне, щоб вистачило здоров'я. Тож, будь здоровий, будь ласка. Я хочу усміхатися разом із тобою завжди. Подаруй мені цю можливість. Ми сподіваємося, що даруватиме щодня цю можливість своїй дружині. Це таке миле людське привітання. І взагалі, я ще додам, я дуже не люблю хвалити владу в ефірі, насправді, журналісти ж критичними мають бути. Але коли я дивлюся, власне, на подружжя першої леді, президента, на подружжя Зеленських, то справді з'являється це відчуття, що це живі люди з справжніми емоціями, почуттями одне до одного. І вони якось не показово це роблять на камеру, це просто ми спостерігаємо, коли бачимо ті фрагменти, моменти, дрібниці, рідкісні, погляд, які так потрапляють так в об'єктив, це відчувається, що це не театральщина, що це справжнє життя, справжні почуття, тому хочеться дійсно побажати всього найкращого і Володимиру Зеленському сьогодні, і першій леді, нехай все у них буде гаразд, ну і в нас, щоб все було гаразд,